Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Тему протидії торгівлі людьми обговорювали днями у нашому місті, а трохи раніше у загальноєвропейському масштабі. Долучаємося до цієї теми сьогодні і ми з величезним задоволенням представляємо наших сьогоднішніх гостей. Отже, координатор проєкту «Скажи ні торгівлі людьми», представник благодійного фонду «Карітас Харків» Ігор Триду. Пане Ігоре, доброго вечора. Та Юрій Чумак, правозахисник. Юрію, доброго вечора. І вам. Хотілося поговорити, ну, власне, не про загальні, напевно, там трохи інший масштаб, трохи інші, може, навіть і причини того процесу, про який ми сьогодні розмовляємо, про торгівлю людьми, пов'язаний, може, більше з міграційною ситуацією і так далі. Що стосується наших Палестин, як то кажуть, що є основною проблемою, такі масштаби, власне, у Харківському регіоні? Хто з вас почне? Прошу. Юрій, давайте я почну. Я заочний експерт, зараз працюю з Харківської міської організації, міжнародної організації «Жіноча громада», і ми займаємося тематикою моніторингу ситуації з протидії торгівлі людьми в Харківській області і адвокації відповідних змін, щоб ця ситуація покращилась. І якщо говорити по Харківській області, то ми можемо говорити про верхівку айсбергу, тобто про ті дані, які вже є наявними щодо кількості виявлених жертв торгівлі людьми, щодо тих виявлених осіб, які визнані потерпілими від торгівлі людьми. Це не тотожні поняття, це які жертви торгівлі людьми, постраждали від торгівлі людьми. Це ті особи, які звернулися до органів, місцевих органів виконавчої влади, їм надано відповідний статус. А потерпілі – це ті люди, які проходять по кримінальним провадженням за статтею 149 Кримінального кодексу України, яка саме передбачає відповідальність за цей ганебний злочин. Угу. І ці дані на сьогоднішній день є, я в двох словах озвучу, значить, по Харківській області за 2018 і першу половину 2019 року надано статус, зареєстровано, значить, 43 такі особи. Серед них 39 – це ті, хто постраждали від трудової експлуатації. І це є певною ознакою, оскільки раніше більше всього говорили про сексуальну експлуатацію. І повідомлення в ЗМІ цьому були частіше присвячені. І, до речі, і повідомлення, я одразу перескочу і скажу про ті дані, які дає нам ГУНП в Харківській області. Вони говорять про те, що кількість виявлених потерпілих за статтею 149 Кримінального кодексу в 2018 році було 23, це 22 жінки і один чоловік, і в 2019 році за першу половину це було 17 і всі жінки. З огляду на гендерний, скажімо так, я б сказав, не баланс, а дисбаланс цих даних, вочевидь, я можу припустити, що більшість цих осіб, вони є потерпілими саме за злочинами, пов'язаними з сексуальною експлуатацією. Отже, можна говорити про те, що поліція вміє, слава Богу, боротися саме з цим проявом експлуатації, але дані, які наводять органи виконавчої влади, свідчить про те, що страждає в нас більше людей саме від трудової експлуатації. Акценти останнім часом змінилися. І там є людина, яка постраждала, це був факт продажу дитини, сексуальна експлуатація одна була, використання військового конфлікту, втягнення у злочинну діяльність. Але там одинички стать. 39 – це саме ті люди, які говорять про трудову експлуатацію. І, власне, країнами, куди такі люди потрапляли, це країни-сусіди, в першу чергу. Це Росія, Польща, Литва та інші країни, і там є навіть непризнана республіка Абхазія. Тобто наші громадяни, на жаль, потрапляють у такі ситуації в багатьох країнах світу. Отже, якщо говорити про те, про ці цифри, вони не приголомшують, так? Я й хотів про це сказати. Але цей злочин є латентним. І звісно, що ці дані – це тільки верхівка айсбергу, це тільки ті люди, які звернуть. Причому часто ті, хто звертається по допомогу до органів виконавчої влади, одночасно не хочуть повідомляти про це правоохоронні органи. І може бути таке, що ті, хто звертався до правоохоронців, вони не хотіли широкого розголосу і не зверталися до... Тобто це часто люди, які не перетинаються. Ці цифри можуть не перетинатися між собою. Таких жертв набагато більше. І ми говоримо про те, що на сьогоднішній день заходи, які
втілюється на теренах Харківської області щодо, в першу чергу, попередження, оскільки вже правоохоронці вже борються з наслідками, в першу чергу, це боротьба, вони на сьогоднішній день ще є недостатніми. Про це я трошечки пізніше більш докладно скажу. Ну і, власне, я хотів би місточок до проєктів, які здійснюються у нашому регіоні, власне, один з них, скажіть, торгівлі людьми, як взагалі можна попередити це? Є економічна ситуація цілком об'єктивна, яка просто зумовлює трудову міграцію і з Харківщини так само, так? І потрапити, напевно, в таку пастку може будь-хто, а зупинити це як? Будь-хто, до речі. Бо іноді кажуть, що тільки там представники певних фразів. Фактично, жертвою може стати хто завгодно. Ну і попередити можна це одним з чином, це превенція, превентивними заходами, розповідати людям, що ну так, дійсно, така ситуація зараз є. І якщо ви обираєте шлях трудової міграції, робити це офіційно, легально і максимально убезпечити себе спочатку тут, на теренах України, коли підписуєте всі документи, які супроводжують вашу трудову діяльність далі, і максимально убезпечити себе там, на теренах іншої країни, туди, куди планують люди. А що входить у це поняття максимально забезпечити? Ну, в принципі, якщо я не юрист, не спеціаліст, якщо я звертаюся за рекламним оголошенням, яких дуже багато насправді, так, про роботу за кордоном, що я маю знати, власне, де мене щось має там кольнути, що щось тут не так? Ну, в першу чергу, консультуватися з фахівцями. Так вони ж всі фахівці, у них написано, що вони фахівці. Консультуватися з юристами, які, ну, і ту інформацію, яку пропонують, її перевіряти. Якщо, наприклад, да, той, що ви привели приклад, є фірми, які роблять свою діяльність в допомозі в працевлаштуванні за кордоном, тобто їх можна перевірити дуже легко. В них є на будь-яких, повинно бути, на будь-яких їх продукції, починаючи від візитівки, закінчуючи великими бігбортами та в метрополітені їх об'явами, повинно бути номер ліцензії та дата видачі. І ми зможемо легко будь-хто перевірити цю інформацію, зайти на сайт Міністерства соціальної політики України. Є підпункт організація, ліцензування, і можна завантажити собі документ. І в тому документі можна перевірити, чи дійсно зараз працює, ну, має ліцензію ця фірма, чи це вона є вигаданою. А я перепрошую, саме на цю діяльність. Оскільки більшість фірм, які займаються працевлаштуванням, вони надають або посередницькі послуги, або надають інформативні чи консультативні послуги. А безпосередньо ліцензії на працевлаштування за кордоном, переважна левова частка з них, на жаль, не мають. А тому слід вчитуватися. А я хочу ще уточнити, ця форма, вона містить перелік конкретних країн, у яких ця фірма має право працевлаштовувати, або це загалом універсальна така, скажімо? Це універсально, вони отримують ліцензію на надання таких послуг. Але важливо не тільки знати, чи надає, я вже сказав про те, що ця фірма може і не мати такої ліцензії. Важливо бути обізнаним в законодавстві тієї країни, куди ти збираєшся їхати, щоб ти не виявився незаконним мігрантом, щоб ти там ще й не потрапив, крім того ж, під жернова сучасного рабства, ще можеш попасти в ситуацію, коли тобі будуть цікавитися правоохоронці тієї країни. Це вже пішло в нас, я трошечки виходжу з тематики того проєкту, в якому ми працюємо, але якщо в двох словах, ці рецепти, вони не є таємничими, але про їх, я думаю, слід нагадати, в тому числі і глядачам нашої програми. Потрібно, щоб були копії у вас документів, потрібно, щоб у вас були дані контактні консульської установи України, в країну, яку їдете, і тих громадських організацій, може, і державних організацій, які надають допомогу в працевлаштуванні і допомогу жертвам торгів людьми в тій країні. Потрібно, щоб у вас було якесь, це порада, я чув неодноразово на семінарах і тренінгах, присвячених протидії торгів людьми. Коли ви їдете за кордон, якось придумайте кодову фразу. Ну, наприклад, я не знаю, як там справа Володимира. Телефонуєте ви додому, а поряд з вами знаходяться оці ось злочинці, які слідкують за кожним вашим словом, що ви, не дай Боже, не сказали, що у вас якесь лихо. А ви кажете, як справа Володимира. І тільки ваші рідні знають, що в сім'ї, наприклад, може, немає ніякого Володимира, значить, це є фактично в перекладі СОС.
І після цього рідні мусять обов'язково рідним повідомити, куди саме ти їдеш. Тобто не тільки країну, а місто, там вулицю, будинок, де якої організації. Але ж люди можуть навіть і не знати. Треба знати, бо коли ви підписуєте відповідні документи, в договорі зазначається, де саме ви будете працювати, а не просто на деревню дідушки, тобто в якусь країну вас відвезуть, і там вам буде щастя. Там дуже часто в такому випадку може бути якраз нещастя. Ну, знов таки, людина перетинає кордон, її там зустрічають представники там певної компанії, скажуть, сідайте до нас в автобус, вони збирають документи, а куди вони везуть, я вже цього можу і не знати, чесно кажучи. Нікому не віддавати свої документи. Ага, а як же ж це зробити? Ну, як... Паспорт і всі інші документи повинні бути при вас, і в жодному разі, ну як сказав Юрій, та зробити ксерокопії, якщо їм потрібні документи там для офіційного працевлаштування, або так. Там подання якісь документи там міграційну службу, або ще якісь аргументи з їх боку, надавати їм ксерокопію. Якщо навіть та щодо додам, зробити скан копії дуже гарно. Всіх документів, завантажити їх в Хмару, там на Google диск, ще кудись. Тобто, якщо навіть така ситуація, що вилучають насильно документи, зайти на свою електронну пошту, і можна в будь-якій точці світу, да, підключившись до інтернету, отримати екземпляри. Ти, так, власне. Я навіть коли в подорожі їду, я завантажую всі скан-документи себе і своєї сім'ї на планшет. Про всяк випадок, тому що, я, не дай Боже, чи вкрадуть документи, чи я загублю, принаймні, хоч PDF-копія в мене залишиться, якою можу скористатися. От ви спілкуєтесь з різними людьми, власне, по нашому регіону, розповідаєте усі ці речі. На вашу думку, наскільки люди усвідомлюють, звісно ж, ті, хто збираються працювати, скажімо, за кордоном, наскільки вони усвідомлюють те, що їх це може торкнутися? Не тільки за кордоном, і в іншому регіоні України. В іншому регіоні теж? Оскільки торгівля людьми включає переміщення. Тобто, якщо людина пішла десь працювати в Харкові, і її там, перепрошую, кинули, то це може бути шахрайство, порушення законодавства про працю тощо. Якщо включений елемент переміщення, ну, тобто вербування, переміщення, експлуатація тощо, то це може бути саме свідченням злочину, який характеризується як торгівля людьми. Я просив би, якщо можна, на це питання хай відповість Ігор, а я більше хочу розповісти все ж таки про завдання нашого моніторингу і адвокації. Так, прошу. Тоді, продовжуючи, де, наскільки люди обізнані, я зараз проводжу профілактичну цю діяльність в центрах зайнятості по Харкову, Харківській області. І здебільшого люди, коли я починаю там семінар-тренінг, вони кажуть, ну ми це знаємо, цю інформацію ми вже чули неоднократно. Проте майже там 100%, ну тобто там 9 з 10, вони кажуть, що ну ми знаємо все, навіщо ви нам це розповідаєте? Зі мною ж таке не трапиться? Тобто інформація наче є, проте люди, яким чином вони її використовують? Вони кажуть, ми знаємо, що треба, щоб було в договорі там прописано, там, якщо це закордонний, там обома мовами, наприклад, так, одночасно. І я кажу, ну, а хто з вас цим користується? І ніхто не користується. Тобто знання – це одна річ, а інша річ – це довести людям, що цим необхідно користуватися. Бо якщо людина, та, якщо людина сама виходить з поля цього діяльності, там, де є закон, з поля закону, та, то вона сама себе наражає на ризики. І є там, да, то, що коли людина втопає, це, її порятунок – це в її руках. Хоча вона в цьому не винна. Про моніторинг. Так, моніторинг. Я хотів би спочатку сказати дуже важливу річ. Актуальність цього монітору. Тобто моніторинг проводився традиційно. Але цього року і в останній взагалі час він набув великої актуальності через ті зміни, які відбуваються в країні. Одразу хочу сказати, що слово з трьох букв ОТГ я вітаю. Тобто реформа децентралізації, як на мене, в більшості своїй, вона дає позитивні результати. Але є певні моменти, які, до яких ми маємо підходити свідомо і попереджати можливі ризики. Отже, за законом України про попередження торгівлі людьми, органи місцевого самоврядування там згадуються лише два рази. Один раз згадується про те, що вони долучаються до проведення заходів, пов'язаних з продажею торгівлі людьми. І другий раз, що в випадку, коли людині відомо про торгівлю людьми, жертвою якої стала дитина, вони можуть звернутися не тільки до органів виконавчого, тобто до держадміністрації, але й до органів місцевого самоврядування. Всі фактично завдання щодо попередження торгівлі людьми і протидії торгівлі людьми, і профілактики торгівлі людьми, вони покладалися, ну,
на систему органів виконавчої влади. Президент, центральний орган, Кабінет міністрів України, міністерства певні, але фактично на державні адміністрації, при яких в кожній державній адміністрації є уповноважена особа, до якої людина може подати заяву, що вона стала жертвою торгів людьми, і тоді проводиться співбесіда, там певне анкетування, є процедура, і людина набуває цього статусу, там є, їй надається допомога тощо. На сьогоднішній день утворюються об'єднані територіальні громади, і ми взагалі стаємо під тим питанням, що рано чи пізно держадміністрації на місцях, вони будуть скасовані. І об'єднані територіальні громади, це фактично і міста обласного значення, це фактично ті структури, які ну, мають певну автономію, не тільки бюджетну, але й в своїй діяльності. І в них законодавство, до речі, в законі про місцеве самоврядування в Україні, жодного слова взагалі про торгів людьми не сказано. І таким чином виникає ситуація, і вона буде набувати ще більших, скажімо так, втілюватися в життя, коли створюються об'єднані територіальні громади і органи місцевого самоврядування, ну, вони можуть просто забути, да, так, через ті великі завдання, які перед ними стоять, і розбудови освіти, і розбудови соціального захисту, і охорони здоров'я, і ремонту доріг, і тощо, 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 вони дуже багато завдань. А торги людьми взагалі відходять не на другий, на третій, а десь на десятий план, і про них можуть забути. І ми говоримо про те, що а мешканці, ті люди, які стають жертвами торгів людьми, вони де знаходяться? Вони живуть в цих самих містах, в цих самих ОТГ, і ми не маємо права про них забувати. Отже, органи місцевого самоврядування, в тому числі в об'єднаних територіальних громад, мають закладати певні кошти на проведення заходів, в першу чергу профілактичних, щодо попередження торгівлі людьми. І коли ми говоримо про ситуацію на сьогоднішній день, я можу назвати ті цифри, які заклали. Я буквально в двох словах. Ці цифри просто вражають своєю масштабністю. Значить, в Харківській області Харківська обласна рада заклала, значить, минулого року, в 2018 року 4350 гривень. Ну, це фактично на діяльність, я так розумію, департаменту соціального захисту, тобто на обласні структури. І в 2019 році заклад 4800. За два роки було проведено два круглі столи і два семінари. По містам області гроші закладали взагалі лише кілька міст. І, значить, Харків цього року заклав 19400, Лозова заклала 5500 і Чугуїв заклав 200 гривень. Всі інші міста і об'єднані територіальні громади, і, щоправда, я скажу чесно, ми не проводили моніторинг, як цією роботою займаються ОТГ маленькі, ми тільки ті, які 25 тисяч населення більше, вони взагалі цим питанням не приділяли увагу. І це є певною проблемою, ми будемо домагатися, добиватися, лобіювати, щоб це питання вносили і в програми, і в плани місцеві, виділяли кошти. І не тільки виділяли кошти, ми, до речі, метою моніторингу є перевірити, а виділені кошти були цільово визначені, витрачені, чи потім знайшлася якась інша, більш вагома проблема, може, десь яма на дорозі, і тоді ці кошти переходили. Я думаю, що багато з тих, так, прошу. Остання буквально фраза. В цьому контексті я хочу просто навести позитивний приклад. Іноді навіть структури, на які кошти саме на цю діяльність не виділяються, вони до цього долучаються. От нещодавно Чугуївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги уклав меморандум про співпрацю з громадською організацією «Жіноча громада» саме щодо проведення профілактичних заходів попередження насильства, перепрошую, торгівлі людьми. І це гідний приклад для наслідування. Фактично. Я просто кажу, що ви, в принципі, і сказали про те, що там, так, є спокуса і буде спокуса, напевно, направити кошти на ті речі, які очевидні, актуальні, кричать і так які далі. Які мешканці можуть побачити можуть і сказати побачити, дякую так. Меру. А тут 39 осіб, там 43 особи на весь наш регіон, абсолютно ну, не вражаючи начебто проблеми. Хоча, наскільки я розумію з ваших слів, це лише та верхушка, частина така тієї проблеми, яку ми бачимо. В принципі, вона насправді набагато більше. Яку побачили державні органи і правоохоронні органи. Власне, знов-таки завдяки ініціативі громадян, які прийшли, бо так. Зворотнього ж руху, наскільки я розумію, нема практично. Ну, оскільки ж люди, зазвичай ще якась яка проблема є, що люди самі себе не ідентифікують. Тобто, я сам не, винен. Так, я не жертва торгівлі людьми,
Ні, мене просто кинули, мене ошукали. Угу. Якась така річ відбулась. Проте я не жертва торгівлі людьми, бо це дуже така, знаєте, дуже сурова така назва. Так. Да, я там жертва торгівлі. Люди так себе ідентифікують. А інколи про це не кажуть, оскільки є острах, є сором. Є знов такий стереотип, що торгівля людьми – це насамперед сексуальне. Так, якщо чоловік, скажімо, зізнається, що він є жертвою торгівлі людьми, то одразу ж будуть всі показувати на нього пальцями, а, ну все зрозуміло, де він там працював у лапках. Так? Ну, та. І тому це цей низ айсберга, про який дуже складно побачити. Панове, я вам дуже дякую за те, що сьогодні прийшли до нас в студію. Дякую за те, що ви робите поза її межами. І дякую, що дивилися нас сьогодні. На жаль, це все. Щасти вам і будьте здорові. Дякую, що запросили.